Останні ці суперники зустрічалися у фіналі минулого сезону. Але ті протистояння хмельницьким вболівальникам краще не згадувати. Спортлідер плюс та Локомотив. Шостий тур чемпіонату України серед команд екстраліги. Чемпіонату України з футзалу. У Хмельницькому за кілька хвилин знову будуть з'ясовувати між собою стосунки. Так, це не фінал чемпіонату, це звичайний матч регулярної першості, але тим не менш грають у нас перша та друга команда минулого сезону. Тому, безумовно, матч номер один у цьому турі саме у Хмельницькому. У попередньому, п'ятому, харків'яни грали у Житомирі проти команди ЛТК НБ ВНПУ і доволі впевнено 2-0 перемогли. Ну а хмельничани зазнали журба. І знову Сергій довго передачу віддає, і навіть удар по воротах. Вже відновився і вже може грати. Хорошо, буде стріляти, рикошет. А ти знову Локомотив на власній половині. А тут помиляється Дмитро Сорокін. Педіш одразу пробиває зліво, можна сказати, що, мабуть, це перший. Сорокін. Удар, і рахунок стає 1-0. Дмитро Сорокін на цій же 6-й хвилині відкриває рахунок у Хмельницькому. Локомотив забиває. Не бачу, мені здається, моменту удару Ілля Бакинський, тому що ось так він провів лише м'яч поглядом, коли той закотився у сітку у дальній кут. Ну і удар у нас Дмитра Сорокіна у Хмельницький. Витьков є перед собою, Іваняк, і немає кому там добити. Уже таке. Рачов є перед собою, Бакинський на добиванні Федорчук, але Ілля грає до кінця і допомагає Олексій Федько. То, здається, порушення правила було проти нашого голкіпера, але арбітр вважає, що так можна грати. Лисенко падає. Контратака, виходить журба, фактично віч-навіч, Болоченко-Бакинський. Ну, з фолом Андрія Лисенка, точніше з падінням, я погоджуюсь з суддями, тому що малював Андрій це порушення. Хоча, здається, пошкодження він отримав там. А ось з моментом Бакинському, коли він зіштовхнувся із гравцем Локомотива, мабуть, потрібно було свистіти. Ілля може продовжити гру. Журба нарешті має виконати. А, от там знову бореться Шеремета і Овсянніков, але передача йде не на них. Валенко підробив собі, пробив. Бакинський відбиває м'яч на кутовий. Ні, це пас. Це був пас на Олексія Федька, але Іваняк прочитав цей маневр. Пеніш перехопив. Калуков. Удар Олександра Пеніша перед собою. Знову грає Іваняк, але відбиває на ногу своєму. Шеремета. Поставив спину кремезному Євгену Валенку і не пустив його до м'яча. Подлюк. Просто на очах у суді. Шеремета. Педяш. Подлюка є передача. І тур дуже довго рішення, мені здається, прийняв. Таке встигає завдати удар Дмитро Сорокін, хоча здавалося Подлюк накрив його. І Овсянніков пробиває і забиває Денис. 2-0 на користь Локомотива на 11-й хвилині. Денис Овсянніков ставить і свій автограф у воротах спортлідера. Ну і знову дали пробити з далекої відстані. Начебто всі ж знають, як грає харківська команда, що там кожен гравець може пробити навіть з центру майданчика. Розіграють! І Федорченко рятує зараз Локомотив. Розіграли фантастично. Калуков. Рачов. Відбуває Тимощук перед собою. Хто на підхопленні? На підхопленні Олексій Федько встигає винести м'яча. Але тепер аут. І знову Педіш. І знову удар. І знову Іваняк перед собою. Поважно підходить до м'яча. І грає на журбу. Удар Сергія. Ось цього разу було набагато небезпечніше. М'яч. Проходить передача на Дмитра Сорокіна. Тут що? А тут 3-0. Намагався врятувати ситуацію Дмитро Мартинюк, але не врятував. Денис Овсянніков на 14-й хвилині робить 3-0 рахунок. І вже в першому таймі, не дивлячись, видає передачу і робиться точно на Дмитра Сорокіна. Знову Денис. Ще один пас. Журба. Відкидка на Дмитра Сорокіна. Тимощук ногою встигає вибити м'яч, але атака на цьому не закінчується. Бондар зараз вибачає, але розкатали просто ідеально харків'яни цю атаку.
Тут хто перший підхопить? Ні, Федорченко точно передачу видає на Рогачова. Сам тікає, завдає удар Тимощук. Ну, нехай так, але добре, що відбиває. А, встигає Тимощук підчистити. Педяша, Калуков на Сашка грає. Ще один пас, і зараз Мартинюк міг переправити м'яч у ворота. Камає забивати, тому що... Власне, для цього і випустили Олексія Федька Маніш це п'ятого польового, але все закінчується дуже швидко. Для спортлідера Андрій Лисенко обрізається в простій ситуації. І рахунок 4-0 за нас стає Дмитро Сорокін, автор цього голу. І ось як класно зараз все пройшло. Ну майже все, апелюють гравці і вболівальники, що на Михайленкові. І Дмитро змушений фолити. Перший фол хмельницької команди. Дмитро Бондар зараз просто повернувся, але як не влучити було у порожні ворота. Валенко. І Валенко не забиває. Ну просто жахіття якесь, але м'яч від Олександра Педіша залітає у ворота 0-5. Ні, ну можна програвати, звичайно, Локомотиву і 0-5, і 0-6, і 0-10, але ось такі дурниці пропускати у власні ворота. Ще одна атака Локомотива. Федорченко віддає на шторму, той повертає на Дмитра, і Дмитро кладе ще один гол у ворота Богдана Тимощука. 0-6. 0-6, так як і було в останньому третьому матчі фінальної серії минулого сезону. Тут у Хмельницькому. Три голи за три хвилини рівно пропустив спорт. Простріл низом, ну заштовхати вже можна м'яч. Але Руслан Шеремета штовхає тільки Іваняка в руки. В 11-го номера спортлідера. Шотурма буде бити одразу з розвороту з лівої. І на щастя не точно. Обіграв красиво Рогачова, але це все ще на власній половині майданчика. Ось тепер на чужий удар. Пенальті. І зараз Литвиненко вийде на це пенальті, а бити буде Педіш. Забиває Олександр Педіш. На 23-й хвилині рахунок стає 1-6. І спортлідеру залишається всього нічого, забити 5 голів. Калуков. Удар Дмитра, рикошет. Іваняк рятує, просто неймовірні ситуації. Михайленко другий фол поспіль. Фолить проти журби, отримує жовту картку. Дачу встиг Власович перехопити. Двоє проти двох знову. Мартинюк, де вобіраш Дмитро, пас віддаває уже Власович. Валерій сам. Атака триває, Калуков пробиває, Іваняк рятує. Педіш знову. Цього разу не б'є. Михайленко. Пішов в обіраж і відібрав у нього м'яч. Бондар, Михайленко порушує. Чого? Йому дадуть другу жовту картку. Ну, жах просто. Ну, навіщо це робити, я також не розумію. Так відвертий фол, але сьогодні були такі відверті фоли кілька разів, які залишалися без жовтих карток. Без уваги арбітрів цей епізод. І ще один удар Бондаря, цього разу він влучає у ворота з третьої спроби. Також шторма, Федорченко та Рогачов. Всі можуть пробити, але б'є Кисельов. І забиває гол. Віталій Кисельов на 34-й хвилині робить рахунок 7-1. Такий, який був і в Херсоні проти Протексіва. Але у нас ще не фінальна сирена була за тиждень. Удар Мартинюка, добивання від Олексія Федька, і Рогачов проводить фантастичний поєдинок. Зараз Олексій Федько вибачає, пробиваючи вищий воріт. 37-ма хвилина у нас. 1-7. Сорокін видає передачу на Бондаря, той обігрує Федька і забиває 8-й гол. І знов Бакинський вийде. Можна було сьогодні Роману Ковальчуку голкіперів міняти після кожного голу.
Так, м'яч летів над Тимощуком, він не встиг зреагувати. Хорошо, знаю, Тармана не закриває, чекав пальчика, знаю, як дуже тонка тактика і стратегія, тому розумів, що треба щось придумати таке, щоб ми змогли нейтралізувати определенні наработки команди спорту. Я рад, що у нас це вийшло. Так що результат дуже хороший для нас. Ми відіграли достатньо сильну команду. За що я, ребят, поблагодарив. Наверное, треба відмітити, що вчора професіональному футбольному клубу «Локомотив» міста Харкова исполнилось ровно 10 років. Це юбілей, і ця команда зробила такий подарунок всім нашим болельщикам, всім тим, хто переживає за нас. Ми індивідуально слідчі за гравців «Локомотива», і автоматично це потягнуло, що ми тактично трошки почали засипати в деяких ракурсах ведіння гри. І воно все сказалося. Хотіли хлопці добре зіграти, реабілітуватись після Херсона, і воно десь трошки зіграло з нами поганий жарт. Знову ж таки, невимушені були наших воротарів двох. Ви бачили, що все-таки скільки пробувалось там, скільки витягнув все-таки Іваняк, які м'ячі повитягли, а які ми пропускали. Ну, якщо забрати ті невимушені м'ячі, там 5 м'ячів таких, що просто ніякі рамки не вкладуються, то десь можна було б щось тягнути і грати. Ну, на даному етапі, бачите, працюємо, вчимося. Ну, ми програємо, і поки що дуже все-таки суттєво.